Проблеми в роботі підприємств, що забезпечують житлово-комунальними послугами населення району та шляхи їх вирішення, обговорили на нещодавній нараді, яка відбулася за ініціативи голови Мелітопольської районної ради Олександра Мордика. Він зазначив, що на території населених пунктів наразі особливо гостро стоїть проблема водозабезпечення. Сьогодні, поки ми цю проблему не вирішимо, не устраним наши вот эти вот потери, связанные, значит, с потерями физическими, значит, это нашей устаревшей водопроводной сети, значит, и вторая проблема, значит, это, как мы говорим, двойные или брызги, тройные, двойные, значит, там, где без контроля все это раньше делалось и сейчас. А замена водопроводной сети, как бы, это устраняет, одновременно решает две проблемы. А начальник відділу управління об'єктами спільної власності територіальних громад району виконавчого апарату райради Ігор Перевєрзів звернувся до керівників комунальних підприємств з проханням систематизувати інформацію про цілісність водопровідних мереж та передати її до районної ради. Нам потрібно в обов'язковому порядку мати схеми водоснабження ваших населених пунктів в будь-якому вигляді. И чтобы там было отмечено, какие трубы вам нужны, сколько вам труб надо, какие вам задвижки нужны, сколько вам надо. Потому что здесь пока, вот начинаешь говорить о том, что давайте заложим деньги, как мы когда-то делали проект, а сейчас просто заложим деньги, там, скажем, миллион на трубы. Пока получается очень-очень плохо, мы не можем ничем это обосновать, не можем мотивировать, сколько каких труб кому надо и где что нужно менять в первую очередь. На нараді директор виробничого кооперативу «Астраханський» Лідія Крижановська розповіла, що неоднозначна ситуація склалася з надходженням субсидій, бо більшість громадян використовують значно менший об'єм послуг, ніж держава перераховує на підприємства. І така ситуація по багатьом комунальним підприємствам. Деньги накапливаются, придет следующий год, не получится, что люди будут не платить, денег субсидии мы уже съели, а денег в кассе нету. Налоги мы не заплатим, заработную плату мы не заплатим, и наша работа. На сегодняшний день у меня субсидии на 15 тысяч, а по факту денег у меня на счету 12 тысяч, то есть минус 3 тысячи. Представники районної ради уважно вислухали присутніх та запевнили, що всі наболілі питання будуть ретельно вивчені, після чого буде розроблено алгоритм їх вирішення.